До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Рух автівок вулицею Гагаріна в районі перехрестя з вулицею Богдана Хмельницького буде зупинений сьогодні з 18 до 14 години 21 вересня. Черкаський міськвиконком вирішив тимчасово заборонити тут проїзд на час будівництва зовнішніх мереж газопостачання. Черкащанка Ольга Степанець потрапила до енциклопедії дитячих талантів «25 найвидатніших дітей України». Дівчинка 3 роки займається у хореографічній студії «Вікторія» і за цей час стала переможницею та учасницею міжнародних змагань. Ірина Філенко побувала на одній із репетицій Олі та дізналася, що їй допомагає досягати результатів. 5, 6, 5, 6, 3, 2, 3, 4. Це репетиція танцю художнього колективу «Вікторія». Серед учасниць – 10-річна Ольга Степанець. Дівчинка пригадує перший день, коли прийшла на заняття. Це був день, коли мене привела мама. Я прийшла, мені було дуже страшно, тому що тут були нові діти. Я змогла, я себе держала в руках, і я займалася. Оля говорить, що змогла потрапити до енциклопедії завдяки тренуванням і сумлінному ставленню до занять. Я дуже багато тренувалася, це багато поту. Це моя донька Оля Степанець, одна з самих найкращих винагород. Це онлайн-конкурс-фестиваль «Golden Time». За словами мами дівчинки Оксани Степанець, після участі доньки у всеукраїнській премії «Диводитина», де вона отримала 3-е місце, партнери заходу запропонували опублікувати статтю про досягнення Олі. Так вона і потрапила у топ-25 найвидатніших дітей України. Я вважаю, що дуже багато талановитих дітей. І щоб себе якось зарекомендувати, показати, треба багато працювати. Це її праця упродовж декількох років. Ми до цього йшли у ці майже 5 років. Керівниця танцювального колективу Вікторія Сухенко розповідає, її вихованка Оля Степанець має хороші фізичні дані, але їй ще потрібно попрацювати над хореографією та майстерністю виконання. Хореографія – це взагалі така сфера, де неможливо зупинитися, сказати, все, я вже прекрасно все вмію танцювати, такого, це неможливо. Тому Оля більш виразніше показує себе у модерні, у таких от сюжетно-образних танцях, хореографії. Там, де потрібно виразити якусь думку, якусь емоцію, якесь почуття, вона старається і це в неї вже виходить. Вікторія Сухенко додає, що минулий сезон став для її вихованки продуктивним. На протязі року дуже багато вони їздили на фестивалі, на різного рівня міжнародні, всеукраїнські, і виборювали призові 1-е місця. І за версією Асоціації сучасного та естрадного танцю України Оля виборола, отримала, була нагороджена. Це як танцювальний Оскар з золотими відзнаками Асоціації сучасного та естрадного танцю. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Сьогодні стартують обласні змагання з ракетомодельного спорту. Захід відбудеться на базі Черкаського аеропорту. Під час змагань ракетомоделісти продемонструють свої здібності у виготовленні моделей ракет та уміння ними керувати. Триватимуть змагання 2 дні до 21 вересня. І поки що це вся інформація. Наступний випуск за півгодини. До зустрічі.